від імені районної державної адміністрації, від себе особисто ще раз вас свято. Дякуємо за вашу роботу, за сумлінну працю, яку ви повсякденну, яку ви виконуєте. І завдячуючи вашій праці, якраз ви забезпечуєте мир, порядок в нашому регіоні, зокрема в Баранівському районі. І берете участь, всі вже, мабуть, були в зоні антитерористичної операції проведення, показали свій високий професіоналізм, моральний дух. Це заслуговує великої поваги. Дякую вам за вашу сумлінну працю. Хочу запевнити вас у вашому лиці і голову районної державної адміністрації, що міліція буде виконувати сумлінно свої обов'язки в Баранівщині і всі ті злочини, які скоюються на території Баранівського району, будуть розкриті і буде попереджена боротьба із злочинністю на території району. Дякую.